працювати з маленькими крепежами. Угу. Зверніть увагу, що я це покажу. Він докручує маленькі саморізи в такому режимі практично до кінця, на короткий час зупиняється. Дає можливість подумати, мені досить, виключить його. Якщо я держу далі кнопку, він включає режим докручування. Бачите, зупинився. Їм зручно працювати, особливо коли там затишно, де немає точки опори, чи запустити тільки саморіз. Не навискається, так. Хотіли показати, так. Здоров'я. Це на курицю спробували. Там люди є? Момент.